Для жителів Міжгірщини цей день майже національне свято. У вишиванках та з квітами в руках люди прийшли на центральну площу Киличина, щоб взяти участь в заходах на честь дня народження першого президента Карпатської України. А розпочали свято з оригінальної акції. Долучились до урочистих заходів і школярі Міжгірщини. Діти в самому центрі Киличина розгорнули 100-метровий стяг України. Хто такий Августин Волошин, тут знають з маличку. Саме тут народився Августин Волошин. Він є засновником Карпатської України і першим її президентом. І я дуже пишаюся, що саме у цьому краї народився такий великий державний діяч. Я сьогодні долучаюся до цього свята і вирішила допомогти нашим співгромадянам потримати цей великий синьо-жовтий прапор. Місцеві патріоти свято шанують історію рідного краю та переконані, про таку відому постать повинні знати не лише на Закарпатті. Треба згадувати за такі історичні, цікаві постаті, які прославляють не тільки Міжгірщину, а які є такими історичними, дуже великими персонажами в історії цілої України. Традиційно перед початком урочистої частини звучить гімн України. На думку присутніх, життя та подвиг відомого уродженця Киличина – приклад прояву справжньої любові до своєї рідної землі. Карпатська Україна продемонструвала всьому світу бажання закарпатців жити в українській державі. Наш обов'язок – не забути цей історичний подвиг. Ми робимо все, щоб тему Карпатської України підняти на новий рівень, і ми робимо все, щоб переконати Київську академію, Київський інститут історії про те, що початок Другої світової війни розпочався для нас, українців, на наших етнічних українських землях не з польського конфлікту осінню 39-го року, а саме із березневого конфлікту в березні 39-го року тут у нас на закарпато-українських землях. Книги, що містять унікальні матеріали з особистого архіву Августина Волошина, які дивом збереглись донині, передали місцевим школам та бібліотекам. Науковець та педагог, журналіст, філолог та видавець, політичний, культурний і релігійний діяч. У 2002 році Августину Волошину посмертно присвоїли звання Героя України. Та щоб розповісти більш детально про його життя та діяльність, потрібна не одна книга. Сюди повинні приїжджати багато українців і нарешті дізнавати саме тут, на цьому місці, де він народився, що це була за постать, як він прожив своє життя. До пам'ятного знаку на честь президента Карпатської України присутні поклали вінки та квіти. Після чого урочисто відкрили наріжний камінь майбутнього музейного комплексу Августина Волошина. Музей буде представляти його повністю життєвий шлях від народження. І я думаю, що через те, що саме він в Киличині, це місце, де він народився, то саме тут треба найбільше показати те, що спонукало, що виховало його як майбутнього президента. Збирати експонати почали вже віднині. І першою в цій колекції стала книга «Карпатська Україна. Епоха в добі».